15-16 серпня проходило пленарне засідання депутатів Верховної Ради України. Коротко про підсумки роботи інформує народний депутат України від фракції «Рідне Закарпаття» Валерій Лунченко. Розглянули більше 30 законопроєктів, серед яких закони про продовження воєнного стану на 90 діб, підтримка волонтерської діяльності, в тому числі надання правової, фінансової, організаційної, методичної, інформаційної допомоги волонтерам, зміни податкового законодавства, спрямовані на підтримку волонтерської діяльності, обрання запобіжного заходу для військовослужбовців, які вчинили військові злочини під час дії воєнного стану. А також закон, що встановлює особливості здійснення деяких закупівель для гарантованого забезпечення потреб оборони у період дії воєнного стану. Крім цього, прийняли новий закон про державну статистику та збільшення видатків бюджету на 270 мільярдів гривень. Також депутати написали звернення Верховної Ради України до ООН, ЄС, парламентів та урядів держав-членів Міжнародного агентства з атомної енергії щодо засудження акту ядерного тероризму, який здійснює держава-агресор на Запорізькій атомній електростанції у місті Енергодар Запорізької області. Наступні пленарні засідання заплановані вже найближчим часом, анонсує Валерій Лунченко.